Спеціальна мелодія для точного ритму, у якому мають робити штучний масаж серця, 30 натискань, 2 вдихи і так 4 рази. Це може реанімувати людину, кажуть медики. Дівчатка Лужанської школи уперше тренуються надавати медичну допомогу. На щастя, манекену. Потрібно обов'язково рахувати. Так, важко дуже тримати ритм. В реальному житті ще цього не було, але думаю, що не прийдеться так робити. Якщо прийдеться, то будемо робити. У слід ученицям спробували оживити манекена і педагоги. Я думаю, він вижив після цього. Усі зрозуміли, нелегке це завдання – надавати першу медичну допомогу. Тим більше, коли життя потрібно рятувати за лічені секунди. Відновлювати роботу серця, кровообіг, дихання та зупиняти кровотечу. Основам до лікарської допомоги школярів навчали викладачі Буковинського медичного університету. Що робити, якщо трапився нещасний випадок? Як надати допомогу? Як не панікувати? Які основні правила? Як накласти правильно джгут? Як зупинити кровотечу? Які є види кровотеч? Окрім цього, школярам розповіли, як поводитись та надавати допомогу підручними засобами під час військових дій. Такі навички та побільше практики зможуть зберегти життя в найважливіші – перші миті після травми, впевнені медики. Там, де є магістральні судини, там стегнова артерія, сонна артерія, поранений може загинути на протязі 2 хвилин від великої втрати крові. Якщо це є ударна хвиля, контузія, то зупинка серця настає за 5 хвилин. Навіть такий самий елементарний спосіб, метод тимчасової зупинки кровотечі, як пальцеве притиснення. Прижати судину і далі вже можна надати допомогу. Викладачі медичного університету вже провели лекції для школярів у кількох буковинських районах. Також в університеті діють безкоштовні курси, де навчать, як фахово надавати першу допомогу і рятувати життя. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.